Там камінь тріснув соловейко. Мирослав! Ходи сюди! Мирослав, тут треба образ покласти. Я хотіла. Я думала, що тут, правда? Ти знаєш, що нам треба буде? Я вже смажу, ти, будь ласка, нам на честь ще буде. Так, розточку, так? А десь там ще я поставлю. Смачні з медом, але з цим сметанковим соусом то... Це ж рекомендую. Нет, берешь тут таганку бьет. Вот так. Митя! Нет.